Значить, готуючи це питання на нараду, для того, щоб максимально актуалізувати доповідь, нами було в п'ятницю проведено додаткове обстеження, яке виявило деякі фрагменти, які були розмиті внаслідок штормів. Рівень піску, як відомо, змінюється під час того, під час пори року і штормів. І було виявлено ряд незначних фрагментів, були поставлені сигнальні бої в цих місцях і було запрошено представників АМПУ, які з нами в контакті, які прибули на місце зі своєю водолазною групою, і було здійснено підйом остаточний цих уламків. І я можу сказати, що згідно звіту нашої служби, на сьогодні яких-небудь небезпечних уламків в місті, де було, знаходилось судно, затонуло судно «Дельфі», на сьогодні немає, все піднято.